10 листопада в Ямполі відбулась велика міжнародна акція під гаслом «Діти України і Молдови за мирне європейське майбутнє». В рамках реалізації проєкту «Єврорегіону Дністер», виграним Ямпільською гімназією і сімейним центром розвитку та дозвілля «Кіндерфест», на Ямпільщину приїхали діти з міста Сорока Республіки Молдова. Цикинівці вони разом з українськими однолітками запалили факел дружби, доставили його до Ямполя і вже тут масовою ходою пройшли центральною вулицею міста. Ось що нам розповів представник «Єврорегіону Дністер». Меня зовут Руслан Джабрилов, я исполняющий обязанности директора координационного центра Еврорегиона Днестр. Сегодня у нас проходит международный детский фестиваль первый в рамках конкурса мини-грантов, организованной нашей организацией. Это был первый конкурс мини-грантов, который организовал Еврорегион Днестр. У нас есть 9 победителей, и этот проект, этот фестиваль, это самый первый проект, который реализовывается в рамках данного конкурса. И я уверен, что он пройдет на высшем уровне, потому что здесь есть прекрасные коллективы, прекрасные исполнители как с Винницкой области, так и с наших соседей с Молдовы, именно район Сорока. Поэтому я только хочу пожелать всем успеха. Этот фестиваль призван укрепить дружбу между народами, между детьми в том числе. Конечно, обязательно. Это одна из важнейших аспектов и причин, почему этот фестиваль сегодня организовывается именно в городе Ямполь, в Ямпольском районе, приграничном районе. И он только обязывает объединить культуру наших стран, потому что у нас и так много общего. В Украине, в Молдове общая культура, ценности, традиции. И это только скрепит это все. Несколько слов о работе Еврорегиона Днестр. Что уже удалось и какие планы? Ну, Еврорегион Днестр продолжает работу с международными фондами с целью развить социально-экономическую ситуацию в Винницкой области и в 7 районах Молдовы, которые являются членами Еврорегиона. Сейчас, в данный момент, мы ожидаем результатов конкурса «Украина-Молдова» в рамках операционной программы Европейского Союза. Планы на дальнейшее будущее – развивать культурную сферу, развивать экономическую сферу, писать общие проекты, реализовывать программы. То есть все, как мы работали, мы продолжаем в том же направлении, не покладая рук. У ході миру взяли участь учні 6 шкіл – Ямпільських номер 1, номер 2, гімназії, районної сільськогосподарської школи села Пороги, шкіл Гажбіїв, Керусеве та гості з Молдови. До центру міста вони рухались двома колонами назустріч одна одній. Наші школярі були у вишиванках з національною символікою на одязі. Діти двох країн пронесли містом велетенські прапори України, Молдови і Європейського Союзу під дружні скандування «Ми за мир, ми за європейське майбутнє». Ці прапори і величезна кількість дітей заполонили площу перед районним будинком культури. Видовище було прекрасним і, безумовно, залишить в пам'яті дітей свій слід, так само, як і подальша програма фестивалю. Партнерами фестивалю були структурні підрозділи Ямпільської районної державної адміністрації, відділи освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту, служби у справах дітей. Великих зусиль, аби свято відбулося, доклали і багато небайдужих людей, і, звісно, натхненники фестивалю, розповідає керівник сімейного центру розвитку і дозвілля «Кіндерфест» Вікторія Пасілецька. Сьогодні в нашому місті вперше проводиться міжнародний фестиваль, який має тему «Діти України і Молдови за мирне європейське майбутнє». Ця тема є надзвичайно гострою і болючою зараз, тому що це мир, це спокій наших дітей. Ну і, звісно, їхні бажання, їхні мрії ми повинні врахувати, так як ми дорослі, ми повинні зробити все так, щоб вони жили в мирній країні. Від імені Єврорегіону Дністр були направлені проекти на міні-гранти. Ось ми вирішили написати проект спільно з школою гімназією Ямпільською, центр розвитку сімейний центр розвитку та дозвілля «Кіндерфест», я керівник, і спільно з гімназією, з дітьми, з вчителями вирішили подати проєкт, отакий, який має сьогоднішню тему. І було подано 59, здається, учасників, з них 9 стали переможцями, ми в тому числі. Нам дали, нас Єврорегіон Дністер проспонсорував для того, аби ми мали можливість зустрітися з дітками з Молдови, побачити їхні національні танці, пісні почути, з ними поспілкуватись. Вони дітки старші, російською говорять. І от сьогодні ми проводимо ярмарки, проводимо гарний такий дитячо-молодіжний флешмоб, майстер-класи, пригощання, причому пригощання йде українсько-молдовськими стравами. І відбувається, і ще дітки проводять ярмарку, школи
три ямпільських, Пороги, Русова і Гажбіївка, де вони продають свої вироби і гроші, які будуть вилучені з ярмарки, будуть направлені на організацію поїздки дітей, учасників АТО, ну швидше все ж це буде Молдова. Під час свята ми познайомились з керівником молдовської делегації. До нас Геннадій, начальник управління образування району Сорока. Чим приїхали сьогодні? Приїхали з дітьми, приїхали з концертною програмою, є танцювальний колектив, є виконавці народних пісень і композицій. Є колега з управління культури, яка руководить дитячим творчим колективом. Є з ліцею Петру Ариш, міста Сороки, теж Дон Кирчук, руководитель хореографії, тобто танцювального колективу. Діти мають опит міжнародних виступлень, тобто вони не перший раз переходять границю. І дуже теплий, радушний прийом. Нас дуже впечатлило і то, як нас на таможні зустріли, і то, як ми в Ямполь з шествием пройшли вместе з українськими дітьми. Тема дуже для нас важлива, європейське майбутнє для наших дітей. Я сподіваюся, що те, що діти бажали і при шествии вони говорили о будущем европейском, эти слова дойдут до ушей наших руководителей, обоих государств и не только наших государств, о том, что европейское будущее – это лучшее будущее для наших детей. Ну и тема мира очень понятна и Молдове, и Украине. Тема мира понятна и нам, и вам, да. Мы прошли горький опыт войны еще в 92-м году. У вас, к сожалению, сейчас проходят на востоке Украины военные действия. Это очень-очень, конечно, нас беспокоит. И в том числе и солидарность выражаем с украинским народом. И то, что дети ваши с таким достоинством и патриотическое видно сразу воспитание детей в школах. Вот это, конечно, очень нас радует, что дети знают, что правда на нашей стороне, что то, что случилось, это очень-очень нехорошо со стороны нашего соседа, так скажем, старшего брата, так скажем. Но я считаю, что будущее европейское и будущее мирное все-таки это наше общее будущее. Про враження від акції ми запитали у українських і молдовських дітей, говорить Кудема Діана і Гончарук Діана, учениці Ямпільської школи-гімназії. Сьогодні молодь підтримала таку гарну акцію, висловлювалися побажання миру. Які ваші відчуття від сьогоднішньої акції і що ви думаєте про важливість? Ну, акція дійсно важлива, тому що це об'єднує молодь і Молдови, і України, і якби показує всім, що треба боротися за мир, і ну, підбурює всіх. Да. Тому в 21 столітті і зараз цими нашими подіями на Сході дуже важливо підтримувати як і дружні зв'язки з іншими країнами, і не тільки з Молдовою. Я думаю, що побільше таких акцій потрібно організовувати. Мрієте про європейське майбутнє для України? Звичайно, європейське майбутнє не тільки для молоді України. Це великі перспективи для нас, як для підлітків, і це відкриє нам нові можливості і нове якесь світобачення. У вашій уяві Європа постає якою європейська Україна? Європейська Україна, чисті довкілля, організована молодь, освічена молодь. Рівень життя гарний, так? Так, набагато кращий рівень життя. І ми, наша молодь, намагається удосконалити. Ми навіть утворюючи ці прибирання. Працюєте над тим, щоб Європа була в Україні. Що побажали своїм одноліткам такі непрості часи для України? Одноліткам? Ну, насамперед, мати велику витримку і боротись, хотіти, бажати миру і робити для цього все можливе. Адже хто, як не ми? Здравствуйте, ми попросимо вас назватися. Василь Русу. Дмитро Бензар. З яким настроєнням приїхали і як вам сьогоднішня акція? Ну, самое хорошее настроение в мире, конечно, и акция очень нормальная. Настроение, как сказать, лучшее. Атмосфера здесь очень прекрасная. Очень круто. Сегодня молодежь говорила о мире, о европейском будущем. Ваше отношение к европейскому будущему Молдовы. Мечтаете об этом? Ну, конечно. По идее, мечтаем тоже, потому что они обещали, чтобы наши родители будут работать домой.
чтобы они не выходили из страны, и все дети оставили без поддержания, без ничего. Ну, нормально. Я думаю, что будет хорошо, если мы идем все в Европу. У вас сейчас безвизовый режим. Много уехало ваших родителей на заработки в Европу? Не. Я лично никто не видел, чтобы они больше в Европу. Я больше видел, чтобы они в Россию больше ездили. Я тоже был. Нормально. Вы даже были на заработки? Да, конечно. Да. О каком будущем для Молдовы мечтаете? Ну, вот. Чтобы все дети были счастливы, чтобы их родители имели работу здесь, в Молдавии. Чтобы они были рядом. Да. Чтобы правительство было нормальное, чтобы был один нормальный президент, чтобы процветал, чтобы наша страна процветала. Так, а что бы вы Украине пожелали? Ну, я пожелаю, чтобы то же самое, что я видел по телевизору, в интернете, я видел, что то же самое, как у нас в Молдавии, сделается полный, не знаю, как сказать. Чтобы они дружили всегда с Молдавией и поддержали одного угодного. Друг друга на пути в Европу. Ну да, конечно. И мы тоже вам как ждем в Молдавию, чтобы... Приїжджайте. Да, приїжджайте. Як-небудь. Спасибо. Нет проблем. Поки ми спілкувались, у майстер-класах кипіла робота. Тут вчилися азам українських танців, виготовлені виробів з національною символікою, розпису імбирного печива, проводилися веселі уроки англійської. Гам стояв неймовірний, бо дітям було все цікаво, вони скрізь хотіли брати участь. Доброго дня, дівчатка. Назвіться, будь ласка, звідки ви? Села Русеві, Чишна Марія. Села Русеві. Чим приїхали сьогодні на акцію? Ну, з солодощами, з тортами, з булочками, з пранниками, з кексами. Торгівля вдалася? Так. Да. Для чого ви тут і які ваші враження від сьогоднішнього заходу? От для чого ви торгуєте? Розкажіть. Щоб зібрати гроші в зону АТО для допомоги. І дуже хороші враження, ну, всі купляють. Все добре ще. Що б побажали захисникам України і всім дітям, які мріють про мир? Щоб не боялися, бути сміливими завжди. Вірити, що буде мир, не буде війни. Щоб були живими, вірити. Здоровими. Щоб скоріше поверталися додому. Спасибо. Уроки англійської для дітей. На хвилиночку можна вас? Доброго дня. Мене звати Бойчук Сніжана Анатоліївна. Я вчитель ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 імені Івана Богуна англійської мови. Як вам дітки? Дуже подобається з дітками. У нас ходять до нас у Кіндерфест, центр розвитку дитячий. Дітки віком від 3 до 5 років. Ми вивчаємо англійську мову за сучасними ігровими методиками. Все проводиться в формі гри. Дітям подобається, цікаво. Кожне заняття в нас яскраве, енергійне. Вони малиші. Спитайте краще в них, чим подобається. Скільки років, доброго дня? Мені 5 років. А як звати тебе? Мене звати Даша Соловей. А ти знаєш вже щось по-англійськи? Які слова? Скажи, як тебе звати? My name? Як тебе звати по-англійськи? My name is Даша. Так. А які слова ще знаєш? Як котик, собачка по-англійськи? Dog. Аня Мілєшко. Чим прийшли сюди, що демонструють? З імбирним печивом. Показую діткам, як його розфарбовувати. Це фарба харчова? Харчовий фарбник, так, да. І як йдуть майстер-класи? Нічого. Не можемо вміститися всі. Що побажали сьогодні, всі діти бажали миру. Ваша участь тут для чого? Ну, мені здається, саме головне – це зараз мир. А коли дружать діти, значить, в майбутньому вони, надіюсь, також будуть дружити. І буде мир на світі. Як вам сьогоднішня робота? Нормально. Ви в кольори національні розкрашуєте. Ви пишаєтесь Україною? А що? Так. Да. І що б побажали всім українцям? Мир. Мрієте про мир? Да. Дякую.
Після благодійної ярмарки та майстер-класів діти були запрошені до концертної зали районного будинку культури, де свято продовжилось урочистим виконанням Державного гімну Республіки Молдова та України. До зали були внесені державні прапори, дітям розповіли про значення їх кольорів і символів. Тема євроінтеграції близька обом країнам, а ціну миру нинішнє покоління українців розуміє тепер не гірше молдаван, яких війна в їх новітній історії застала раніше, ніж нас.